Сьогоднішній ажіотаж і увага до нашої експертної дискусії, до нашого експертного круглого столу свідчить про те, що в нас, в юридичної спільноти, є дефіцит спілкування з приводу судової реформи, яка зараз впроваджується. 9 вересня цього року асоціація звернулася з відкритим зверненням до профільного комітету парламенту з правової політики, до комісії з правової реформи при президентові, в якому ми висловили наші основні, такі, на думку асоціації правничої спільноти, основні перестороги, основні ризики, зокрема, для суддівської незалежності, які містяться в проєкті закону. Зокрема, була звернена увагу на те, що на скорочення кількості суддів Верховного суду вдвічі, на зменшення суддівської винагороди для суддів Верховного суду на 30%, на те, що дисциплінарне провадження може починатися після отримання повідомлення про вчинення проступку суддею, на те, що Вищою кваліфікаційною комісією фактично після вступу законопроекту, як закону після його прийняття парламентом, будуть припинені процедури кваліфікаційного оцінювання, процедури добору, і про те, що наступна каденція, наступний склад Вищої кваліфікаційної комісії на свій розсуд розглядатиме, продовжуватиме ці процедури або за новими правилами, або за поточними правилами. Крім того, ми звернули увагу на те, що, на жаль, проєкт документу, не дивлячись на те, що він є досить фундаментальним, не обговорювався ні зі стейкхолдерами, ні з правничою спільнотою, ні з експертним середовищем. В першу чергу, щоб ми розуміли, на якому етапі зараз є прийняття цього закону. Нагадую, що в ніч з 29 на 30 було внесено до порядку денного там біля 100 законопроєктів, де президент є суб'єктом подання, і визнані вони всі невідкладними, поставлені в порядок денний. Всі закони приймаються в прискореному режимі, тобто голосується скорочена процедура обговорення і скорочена процедура подання правок до другого читання. Більшість законів в такому ж режимі були пройдені, і намагання було, ну, ми це не приховуємо, і тільки протест меншості зупинив це, приймати все за одне читання без передачі на друге читання всіх законів, які подавалися. Стосовно закону 1008, вдалося переконати частину залу, що скорочена процедура для подачі заявок для другого читання 7 днів – це дуже маленька процедура, і, власне, там 223 голоса набрали, всього 3 голоса не вистачило для скороченої процедури, і ми отримали ці 2 тижні для готування, власне, громадських організацій, міжнародних наших партнерів, щоб вони встигли висловити свою позицію. На сьогоднішній день ми переконані, що без обговорення цього законопроекту за участю Верховного суду, Вищої ради правосуддя, ВККС, без отримання висновків Венеційської комісії, без залучення громадськості, його приймати не можна. Я дуже сподіваюся, що нас почують, і наступна сесія у нас через тиждень починається з 15-го. Я думаю, що до того часу власне, strong statement, який прозвучав від посла Європейського Союзу, буде почути, і нам вдасться налагодити цей діалог і далі продовжувати вдосконалювати проведену судову реформу спільно, але без таких різких і непродуманих, на мій погляд, кроків. Судова гілка влади є самостійною, незалежною, і вона має обов'язок комунікувати з іншими гілками влади і забезпечувати виконання тих завдань, які стоять саме перед нею. Ми мусимо бути відповідальними і повинні мати необхідний обсяг повноважень для того, щоб у нас була можливість виконувати свої завдання. При обранні нового президента чи нової Верховної Ради судова гілка влади розпуску не підлягає. Це повинні запам'ятати всі і назавжди. Судова гілка влади не має права законодавчої ініціативи, хоча це зовсім не означає, що ми не беремо і не повинні брати участі в законодавчому процесі. Для цього у нас є відповідні гарантії, які закріплені і в Конституції, і в законах України.
Судова гілка влади зробила все необхідне для того, щоб бути почутою. Ми хочемо, щоб нас чули. Ми є відповідальними і ми повинні сказати своє слово при розгляді законодавчих ініціатив, які стосуються судової системи. Для нас важливо, щоб ці ініціативи мали необхідний обсяг пояснень, щоб ми могли запропонувати якісь, можливо, інші альтернативні шляхи досягнення тих самих цілей, якщо ми їх поділяємо. І це єдине, що нам сьогодні на політичному рівні важливе. З'явилася інформація в ЗМІ, що Венеціанська комісія буде розглядати законопроект судової реформи. У нас сьогодні присутній Ілля Черногоренко, представник проекту Ради Європи, який займається судовою реформою. Ілля, скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів ситуацію, що що не стоїть питання, буде розглянути Венеційка цей законопроект чи не буде? Тобто висновок Венеційської комісії буде, да, з цього питання? Якщо цитувати положення статті 3 статуту Венеційської комісії, там зазначено, що Венеційська комісія MEI може розглянути на запит відповідно таких органів. Запит був, Венеційська комісія вже виставила на сайті інформацію про те, що запит надійшов, і, відповідно, буде розглядати це питання. Основні принципи, які передбачають і всі міжнародні стандарти, що будь-які кардинальні зміни в порядкування або внутрішню організацію судової гілки влади неможливі без попередніх консультацій із самою судовою владою, і на це треба зважати. Ні пояснювальна записка до законопроекту, ні знов-таки обговорення на профільному комітеті не зазначили будь-якої причини, чому суддів Верховного суду треба скорочувати. Чому люди, які працюють лише трохи більше ніж півтора року, мають знову йти на конкурсний відбір, який процедура якого невідома, не прописана і не передбачає публічність, так як це було зроблено, коли конкурс проходили ми. Цей законопроект містить стільки положень, які фактично абсолютно входять знов-таки в колізію з тими стандартами, які в тому числі були визначені в рішенні Європейського суду по справі Олександра Волкова проти України, по рішеннях, які стосуються інших країн стосовно суддів, що мені важко уявити, яким чином прийняття такого законопроекту саме в такому вигляді може сприяти покращенню судової системи, досягненню її подальшої незалежності і так далі. Адже ми не маємо забувати про одну дуже просту річ, що незалежність суддів, незалежність судів, незмінність їх статусу, об'єктивне і прозоре притягнення їх до дисциплінарної відповідальності – це не ті стандарти, які захищають самих суддів. Це ті інструменти, які направлені на забезпечення прав людей. Тому мені здається, що над цим законопроектом необхідно дуже-дуже серйозно ще працювати. Ми навіть маємо рішення Європейського суду з прав людини, це справа Волков проти України, яке прямо каже, що у нас немає незалежної судової влади, що у нас відбувається втручання виконавчої влади в діяльність судової. Але я так бачу, ніхто не звертає належним чином на це увагу, і далі відбуваються події, які з моєї точки зору є неприпустимими. Що я маю на увазі? Незалежність судової гілки влади, вона ж не незалежність, як слово певне, да? Незалежність, вона на чомусь ґрунтується. Перше, мабуть, на чому вона має ґрунтуватись, це неможливість звільнити суддю з роботи. Що ми зараз бачимо в цьому чудовому законопроєкті? Одна друга суддів найвищої судової інстанції держави, суддів Верховного суду, звільняються фактично з посади. Ще мені цікаво, яким чином ми маємо визначити, цього залишити, а цього ні. І чому взагалі ми маємо цим займатися? Наприклад, я не знаю, чому я маю визначатись, чому половина суддів Верховного суду має піти. І що є мотивацією, чому
взагалі це відбувається. Я хотів би звернути увагу, і я з великою повагою відношусь до своїх колег в Верховній Раді, на те, про що сказала голова Верховного суду України, що у нас існує три гілки влади. Законодавча влада. Скажіть, ну ми ж ніяким чином не втручаємось в діяльність законодавчої гілки влади. Ми маємо бажання вам допомагати. Наприклад, хочуть поліпшити роботу Вищої ради правосуддя. Так запитайте в нас, що у нас не так, що треба поліпшити, бо ми ж працюємо, ми щоденно працюємо. Чому, що треба у нас поліпшити, вирішує хтось, ми навіть не знаємо хто. Оце цікава така історія. Хто вирішує, що нам треба зробити краще? Підтверджую якась... ваші слова, ми так і не знаємо авторів законопроекту, скільки раз ми не намагалися прокомунікувати з керівництвом комітету з правових питань, ми не отримали інформацію, хто автор законопроекту. Суб'єкт подання, вони його називають так, да. Це впевнений, що президент не писав цього закону. Якщо говорити про процедури, які описані в законі, можу назвати, що зразу буде приводити до, може, навіть колапсу в якихось речах. По Верховному суду ми знаємо десятки тисяч справ, які зараз заходять. Ми не бачимо, що буде якось оце зменшуватися. Зменшення вдвічі – це означає на декілька років збільшення розгляду кожної справи. Чи це є мета? Вона не заявлена як мета. Підстави звільнення суддів визначені Конституцією. І якщо суддю звільнити з підстави, яка Конституцією не визначена, то це навіть коротка чи довга дорога, але вона закінчиться тим, що таке звільнення не буде визнане законним. При цьому режимі політичному чи при іншому. Тому, очевидно, ми за те, щоб не робити помилок, тому що розраховуватися за ці помилки доведеться Україні. І тому ми, власне, і стурбовані. Якщо згадати саме дійсно пояснювальну записку, яка міститься до проєкту 1008, то там доволі коротко, але, напевно, так зрозуміло зазначено, що удосконалити процедуру розгляду дисциплінарної скарги. Що фактично змінюється? На сьогодні вводиться новий суб'єкт притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, і це лише стосується суддів Верховного суду, це комісія з питань доброчесності та етики, яка створюється при Вищій раді правосуддя, фактично буде складатися із міжнародних експертів. І три особи, а також з трьох членів Вищої ради правосуддя. Так, здається, норми не змінили, да, щодо членів саме Вищої ради правосуддя в цій комісії. Вищої ради правосуддя, так. Тут є якраз питання в тому, що ця комісія, вона отримує таке тимчасове право на і перевірку суддів Верховного суду на предмет професійної етики, компетенції, доброчесності. І фактично 6 років буде мати право ініціювати дисциплінарне провадження щодо судді і виступати суб'єктом такого ініціювання. На сьогодні фактично запропоновано в цьому проєкті закону взагалі неможливість продовження строків розгляду дисциплінарного провадження. Тобто 30 днів і все. А ми розуміємо, що кожні кейси по дисциплінарному провадженню, вони відрізняються, і десь є певні питання, там, де треба дійсно потратити багато часу, відібрати пояснення від судді, від скаржника, і таким чином більш детальніше підійти до такого важливого питання, як притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Що дуже важливо, про що згадував пан Сергій Козяков, це дійсно, це можливість звернення до Вищої ради правосуддя із анонімними скаргами. Це так само є суттєвим ризиком в частині суддівської незалежності. При цьому вже виходить з такої можливості і те, що, наприклад, якщо скаржника не повідомлено про розгляд дисциплінарної справи, це не є перешкодою для такого розгляду по суті. Напевно, це є логічно, тому що якщо у нас анонімний скаржник, то як його можна, власне кажучи, повідомити? Далі скорочуються строки взагалі про повідомлення про засідання дисциплінарної комісії 7 днів до 3, тобто ми будемо мати таку ситуацію, коли, наприклад, Вища рада правосуддя вирішено провести засідання в найближчий понеділок, тобто в п'ятницю ми фактично повідомляємо, і у судді є 2 вихідних дні для того, щоб підготуватися до розгляду
цієї дисциплінарної справи щодо нього. Далі так само важливо, і це теж є ризикована норма з приводу суддівської незалежності, те, що не враховуються поважні причини пропуску засідання дисциплінарної палати, яке буде відбуватися в Вищій раді правосуддя через поважні причини. І таким чином це не лише порушується взагалі право судді на свій захист і не узгоджується з позицією Європейського суду, яка прирівнює такі процедури до судових проваджень. Це, звичайно, є недопустимо. А також теж дуже важлива гарантія, яка на сьогодні є в змісті закону про Вищу раду правосуддя, це те, що в проєкті на сьогодні пропонується виключити норму про те, що подання скарги на рішення дисциплінарної палати про притягнення судді до дисциплінарної відповідальності зупиняє застосування до судді дисциплінарного провадження. В проєкті це вже не буде зупиняти, тому так само ще така гарантія процедурна, процесуальна у судді вже за умови прийняття цього проєкту, тобто не буде цієї гарантії. Чи буде то закон прийнятий чи ні, але такий карколомний проєкт, він вже нашкодив. Таке ставлення до судової системи і до і таке втручання, звісно, впливає на мотивацію суддів, на їх відчуття, так, самих себе. Так, як суддів Верховного суду. Тому я особисто страждаю вже від цього. Скажіть, будь ласка, сьогодні десь озвучуються проблеми у роботі того ж Верховного суду? Ну, мабуть, все ж таки ні. Установа тільки почала свою роботу. Щодо антикорупційного суду, нещодавно він лише відкрився фактично. Яка проблема є на сьогодні найбільша, як на мою думку, як голови Ради суддів України? Це брак кадрів у судах першої апеляційної інстанції. То, можливо, варто все ж таки розпочинати з цієї проблеми. Так само інша проблема, яка є, це різний рівень оплати праці. Ми сьогодні знаємо, що в силу того, що ці процедури, про які я говорив, а саме кваліфікаційне оцінювання, вони... Ну, по-різному, я ще знову ж не хотів би повертатися назад, але вони затягнулися в часі, і це призвело до того, що судді, виконуючи одну й ту саму роботу, отримують абсолютно різний рівень заробітної плати. Це проблема, яку треба сьогодні вирішувати. І, мабуть, це єдина поки що така проблема, якщо так подивитися, яка дійсно вирішується цим законопроектом. Безумовно, хочу вибачитись перед вами, що немає прихильників, авторів. Ми запрошували всіх. Тобто, ну, на жаль, не вдається нам зараз побудувати діалог, ну, ніяким чином. Ще раз хочу всіх подякувати за сьогоднішню участь. У нас ще є 2 тижні роботи, так що давайте до роботи і дякую. Все найкраще.